відіскоп. Хто у нас є розчаруваннями чемпіонату, ми знаємо, вони вже повилітали. Ну, мене італійці, наприклад, здивували. Попри все, якось, щоб не вийти з-під групи. І тим паче, коли Уругвай виграв у Італії, це був матч напівживого і мертвого. Англійці розчарували, вони навпаки в першому поєдинку добре відіграли, другий, ну, ще заплющивши очі, ще, ну, шукаючи якісь виправдання, згадаємо знову ж таки Манаус, хоча програли Коста-Риці, точніше, програли Уругваю, Уругваю дуже важкому, а от щоб з Коста-Рикою, якій нічого не потрібно зіграти 0-0, то, хлопці, ви, мабуть, не дуже хочете грати в футбол. Вмієте, але не дуже хочете. Таке буває. Можливо, природній якийсь цикл запрограмований англійців, що вони грають до травня, а потім, хочеш не хочеш, організм каже, відпочиваймо. Примати вміє збірна Греції. До речі, її трошки шкода, тому що вона була гідна перемоги, вона зіграла краще, ніж Коста-Рика, але вона опинилася в такій ситуації, в якій традиційно опинялися суперники греків. Все навпаки. І в чужу шкіру влізли. Не можуть, не можуть. Чисті виходи, 5 в 2 вихід не можуть реалізувати, тому що це не їх. Їм треба страждати, боротися. Вони справжні комсомольці. Вітіскоп. Спортивне відео.